Усім привіт! У мене знову рубрика «Готую на 5 днів» і ділюся, що готувала на цей раз. Спочатку я розпочала з приготування борщу, поставила у каструлю відваритися картоплю, а поки вона в мене відварюється, я приготую до неї засмажку. Поставила обсмажувати м'яско, у мене окіст свинини, я його обсмажила, трішки додала до нього цибулю і ось так разом тушкую. Далі сюди я додам морквочку, разом потушкую і після моркви я відправлю сюди бурячок. Цей раз мені захотілося трішки бурячка додати ще у каструлю з картоплею, щоб він там собі покипів, теж трішки надав смаку борщу. І поки у мене тушкується бурячок з морквою, з цибулькою, я також до нього додам ще соус обов'язково. У мене ось такий соус кисло-солодкий, він вже йде трішки з овочами, я його дуже люблю. Тут є морквочка, трішки болгарського перцю, частинки помідорок. І оскільки він в мене вже закінчився, я додала в нього ще водички в баночку і вилила цю юшечку сюди у засмажку. І так тушкую. Ще люблю я також додати сюди до засмажки столову ложку цукру і видавати два зубчика невеличких часнику. Це також дуже гарного смаку надає борщику. Залишаю це все тушкувати десь ще на хвилин 15-20. Взагалі я цей раз дуже довго картоплю варила, щоб вона так гарненько розварилася, тоді борщик стає ще більш наваристий. Частіше всього я варю борщ без капусти, але ось цей раз в мене була ось така стожкова капустинка, вона називається, такої цікавої форми. Я трішки її порізала дрібненько і додала у каструлю з картоплею. І ось паралельно я вже смажу млинці, буду готувати і також поставила відварювати невеличку каструлю з картоплею, буду готувати зразу. Тобто в мене тут йдуть всі паралельно процеси. І ось я вже відправляю засмажку до борщу. Додаю її і ще трішки долию сюди водички, щоб в мене вийшла повна каструлька. Обов'язково додаю ще сіль сюди. Також часто додаю лавровий листочок, але в мене закінчився, не було, тому цей раз не додавала. І так залишаю борщик ще поваритися на хвилин 15. І далі в кінці я додам лише зелень. Тут показую вам, замочила капусту квашену у холодній воді десь на годинку для того, щоб вона не була такою кислою, щоб трошки вимокла, а далі буду її тушкувати. Тут же у борщик додаю зелень, накрию кришкою і ще десь так хвилинку в мене покипить і буде готовий. Картопля у мене вже закипіла і я додаю до неї сіль одразу, щоб вона була до смаку посолена. І ось тут в мене ще в каструльці закипіла вода. Я буду відварювати у ній макарони, буду далі готувати страву. Поки у мене там все на плиті готується, я тим часом зроблю котлетки. У мене тут 1,5 кг фаршу, я сюди додала одне яйце, натерла середню цибулю і також розмочену булочку. Додала сюди, додала також сіль, перець. Ну, готуйте, як зазвичай, котлети, так і собі замішуйте. Гарненько це все вимішую і м'яско на котлети дуже любить, щоб його трішки відбити. Ось так рукою, щоб воно тоді дуже стає таке насичене повітрям, соковите, тому потрібно ось так зробити. І далі я у тарілку насипаю трішки панірувальних сухарів. Далі у мене ще в одній окремій тарілочці натертий сир. У мене, точніше, він в мене кубиками, а ви можете натерти. І формую ось такі котлетки. Спочатку так плоско розкладаю на долонці і вкладаю туди в серединку сир. І з боків загортаю. Зараз покажу у повільному темпі, як я це роблю. З боків загортаю і формую котлетку, опускаю її в панірувальні сухарі і викладаю на дощечку для того, щоб потім обсмажувати. Взагалі, ось ці всі страви я готую такі прості, тому що взагалі
взагалі ця рубрика в мене з'явилася для того, щоб готувати чоловікові на 5 днів на роботу, тому що він далекобійник. І ось ця рубрика в мене так з'явилася. Я готую такі страви, щоб він міг собі нагріти їх там, і щоб, або щоб це можна було їсти холодним. Ніяких таких вишуканих страв я не готую на цих 5 днів. Все таке простеньке, щоб було і швидко, і смачно, і ситно. Поставила сковорідку, налила в неї трішки олії і відправляю на неї м'яско. У мене знову окіс свинини, я його порізала такими тоненькими пластинками. Захотілося мені так порізати і буду обсмажувати його до золотистості. Буду готувати такі смачні макарони. Далі я до м'яса відправляю цибулю порізану кубиками, таку достатньо велику. І знову ж таки тушкую, поки цибулька не стане рум'яною. Далі сюди відправляю соус, знову свій улюблений, який з овочами йде, дуже він смачний, тому я його дуже люблю використовувати. І також обов'язково сіль, та додала ще своїх змішаних спецій сюди трішки, небагато, щоб додати якогось цікавого смаку. Гарненько це все тушкуємо, перемішуємо до готовності і відправляю сюди макарони, які я перед цим відварювала. Вони вже готові, трішечки разом з макаронами потушкую, перемішаю все гарненько під кришечкою, буквально пару хвилин, багато не потрібно, тому що вже все готове. Так, щоб просто інгредієнти між собою подружилися, поєдналися і страва буде готова. Тут я поставила вже капусту, вимочила її у воді, віджала добре і поставила її тушкуватися. На дно кастрюльки я трішечки влила води, щоб вона не пристала на малесенькій температурі, тушкую. А паралельно ось тут засмажую цибульку, далі додала до неї морквочку. Додаю також кетчуп, можна додати звичайний соус. Перемішую все гарненько, це буде така засмажка до цієї капусти. І відправлю це все до капусти, буду разом з капустою тушкувати недовго, тому що капуста квашена, вона сама по собі вже м'яка, і її потрібно готувати недовго. Додати потрібно до смаку спеції, які вам подобаються. Вона, в принципі, вже достатньо така солона, тому я її не солила, додала, здається, лише трішки перцю чорного мелено, і все. Далі я буду робити млинці. Ось вони, я їх вже насмажила багатенько. Розрізаю їх ось так навпіл і буду закручувати їх трикутничками. У мене фарш там, я туди втерла сиру цибулю середню, посолила, поперчила до смаку, замішала такий фарш, така начинка і закручую ось такі трикутнички. Я люблю саме з фаршем робити, саме такими трикутничками. І потім буду лише їх обсмажувати у яйці. Поставила одразу на плиту дві сковорідки, наливаю олію, в одну трішки більше, в другу менше. І буду паралельно обсмажувати і котлетки, і млинці. Ось у миску вибила яйця, трішки їх посолила, поперчила, легенько ось так вилочкою змішую, щоб була однорідна маса. І відправляю млинці спочатку у яйця, а далі відправляю на сковорідку. Обсмажувати такі млинці потрібно дуже на низькій температурі, так як всередині фарш сирий. І під накритою кришкою для того, щоб дуже добре фарш всередині приготувався. А котлетки також я відправляю на сковорідку, дуже добре розігріти. І коли в мене з однієї сторони вони обсмажаться, я їх переверну і також накрию кришкою для того, щоб вони добре всередині приготувалися. Ми такі котлетки дуже полюбляємо, особливо мій син, тому що всередині сир розплавляється і коли вони гарячі, дуже смачні і дуже цікаві виходять.
Далі я буду ліпити вареники з картопли. Ось показую вам, купила такий набір з формочками, всі різної величини. Хотіла спробувати робити вареники не на свою форму, на ось таку окрему. І мені зовсім не сподобалося, якась вона неякісна. Одразу в мене ось так розлетілася на дві частини. І мало того, вона ще якось так зліпила вареника, що він, картопля вся вилізла з іншого боку. Мені зовсім не сподобалось. Тому дістала свою цю салатову форму улюблену. І буду робити на неї. Мені вона дуже подобається, в неї все виходить дуже легко і швидко, і красиво при цьому. І якісь краї тут набагато менші, ніж ось тих формах, які я нові купила. Там якісь вони дуже такі широкі і грубі, ніби начинки менше потрібно ложити, ніж ось цій формі. Тому буду робити на ось цю. Не знаю, можливо, це якість така мені попалася, можливо, вони є якісніші. Це купила я в магазині Kaufland, і так вхопила, вони там лежали перші, і не особо роздивлялася на них, я не знаю, які вони ще бувають, тому думала, що вони хороші, а виявилися незручними і неякісними. А далі я готувати буду зразу з капустою. От в мене відварена картопля, яку я відварювала, також додала сюди яйце і додаю трішки солі і борошно. Додаю борошна небагато для того, щоб тісто не забивати борошном, тому що воно більше повинно таке бути картопляне. Тому ось так замішую. Збирається воно легко до кучі, не потрібно додавати ще борошна, краще довше так повимішувати. І воно виходить таке трішки липке, я його далі буду просто борошно опускати і буду формувати ці зрази. Вони легко формуються, дуже швидко, набагато швидше, ніж вареники, тому що дуже легко заліплюються і швиденько. Тут не потрібно дуже сильно старатися, тому що вони дуже гарно тримаються. Накладаю побільше сюди в серединку начинки капусти, тому що дуже так любимо ми. І формую їх такими невеликими. Ми так полюбляємо, можна зробити, щоб багато не гратися таким великим пиріжечком, тоді взагалі швидко буде. Як кому зручно, так і можна робити. І одразу я наліплю так штук 8, щоб одразу буду їх обсмажувати і паралельно буду далі ліпити, тому що тісто з картоплі воно швидко розрідає, тому потрібно ось так паралельно все разом робити. Сковорідку потрібно налити так достатньо олії, але не так, щоб вони плавали, десь трішки так, щоб дно покрило, і обсмажити на невеликій температурі для того, щоб тісто добре приготувалося і будуть готові дуже смачні зрази. Ось стільки я всього наготувала, я собою задоволена, буде що тепер чоловіку поїсти і нам буде що поїсти вдома, не потрібно буде готувати. Борщ якось так налила у баночки. Якщо вам сподобалося відео, то обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал і бажаю всім здоров'я, саме головного, миру і спокою. Усім па-па!